Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Ворог він підступний, ворог він діє виключно терористичними методами. Це цілком у його стилі. Знову ж таки, їхня пропаганда з іншого боку заявляє про те, що все насправді іде добре. Вони навіть встигають ностальгувати за тим, що відбувається зараз з російською армією. Пробують згадати часи Билої Слави. У нас є відео, де російський пропагандист Мардан знову історично кричить про те, що нужно вернуть Куп'янськ, родной город, вернуть і повісить триколор, як він каже. І це от істерія, тому що вони розуміють, що взяти місто вони не можуть, але докладають максимум зусиль, принаймні, на своїх пропагандистських фронтах для того, щоб підсилити дух російської армії. Тому пропоную послухати, подивитися. Куп'янськ – це російський город. Тобто річ в даному випадку йде об освобожденні российской территории. Там висели билборды России здесь навсегда. Поэтому, отвечая в том числе и шибко умным, а особо ироничным или саркастичным, которые говорят, планировали одно, а в итоге бьемся за избушку лесника, бьемся за Купянск. Может и так, но есть принципиальная разница. Там, где висел российский триколор, там должен висеть в любом случае российский триколор. А приходится отбивать его настолько тяжело и такой кровью, да, в результате той самой знаменитой Харьковской перегруппировки 2022 года, в результате которой и частичная мобилизация была проведена, ну и вообще, собственно, война перешла совершенно в новый такой настоящий формат. Настоящий формат. Не шути. Харківська перегрупіровка. Тепер це так називається. Про відступ. От відступили вони за версією Мардана. Їх звідти не вибили, а вони самі пішли. Відступили, перегрупувалися. За версією Мардана, істинно русський, сконно русський город Куп'янськ. Потрібно повернути, повісити там знову свій триколор, але цього вже ніколи не буде. Зараз росіяни стоять в обороні, намагаються не допустити прориву наших збройних сил, чого їм, звичайно ж, не вдасться, тому що ЗСУ рухається впевнено. Єдине, що от зараз на Куп'янському напрямку росіяни намагаються активно наступати, активно йти вперед, безуспішно. Там зараз складна доволі ситуація. Росіяни там за непідтвердженими оцінками, тому що західні аналітики, західні журналісти, вони посилаються на неназвані джерела. Сконцентрували 42 тисячі військових і орієнтовно 500 танків. Але навіть і ця кількість не допоможе їм повернути собі, як вони кажуть, руський город, який ніколи руським городом не був. Ну що ж, ми до цієї години поговоримо знову ж таки і про потуги росіян на інших ділянках фронту, бо знаємо, що вони питаються повернути собі не тільки Куп'янськ, як вони його називають, але і Херсонщину, і загалом захопити якомога більше українських територій. На зв'язку зі мною зараз Сергій Хланця, депутат Херсонської обласної ради, з яким ми поговоримо про те, що зараз відбувається там. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні! Вітаю! Героям слава! Херсонщина – це Україна! Безумовно. Я би хотів почати традиційно цю розмову із того, якою ситуація є у Херсоні і на Херсонщині на цей момент, насамперед, що стосується безпекової ситуації. Безпекова ситуація складна, на превеликий жаль, нічого не змінюється, кількість обстрілів залишається інтенсивно високою і стала за сьогоднішній день, там, за минулу добу 356 обстрілів, і в тому числі обласний центр окупанти так само накривають нещадно і системами залпового вогню, і мінометами, та й абсолютно усіма видами артилерії. Сьогодні зранку окупанти вчергове обстріляли місто Херсон. І цей ранок розпочався з 5-ї години. З 5-ї години розпочався обстріл, трохи припинився. Зараз після 9-ї знову розпочався обстріл якраз обласного центру. Окупанти б'ють по житловим кварталам, б'ють по промисловим базам. Це абсолютно хаотичний, залякувальний обстріл. І цей обстріл – це не тільки обласного центру, не тільки міста Херсона, а і всіх населених пунктів, які знаходяться на узбережжі Дніпра, потерпає від обстрілів Береслав. Там вчора під обстріли попали літній чоловік, попав, який просто перебував в себе в домівці і був направлений до лікарні. Взагалі
За минулу добу ми маємо 4 поранених людей, яким надається медична допомога. І ці обстріли не вщухають абсолютно по всім населеним пунктам, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Окупанти поновили обстріли мінометні, але зараз вони ведуть ці обстріли з важких мінометів. Ну і ще раз повторюю, застосовують абсолютно усі види артилерії проти мирних мешканців на правому березі Дніпра.